Має. Щиро дякую. Дякую представнику Російської Федерації за заяву, за свій виступ. Передаю мікрофон представнику Німеччини. Щиро дякую, пане президенте. Я слухав Василя, і я мав таке враження, що насправді Україна вторглася в Росію, не Росія вторглася в Україну. Було таке враження. Пане голова, хотів би перш за все подякувати пана Дженсона, пані Міллер, пана Абакана і та інвестора Сайдіка. Також хотів би подякувати пана Абакана за його п'ятирічну чи навіть більшу роботу з ОБСЄ в якості представника спеціальної моніторингової місії. Чудову роботу за важких умов за останні кілька років зробилися представники цієї місії. Також хотів би подякувати пану Садіку, хто знову ж таки сказав, що він буде робити все необхідне для того, щоб просувати мінський процес і щоб тристоронна контактна група працювала. І, до речі, в цій робочій групі є зустрічі прямі, які відбуваються, пане, до речі, та де різні, і необхідно обговорювати їх, такі зустрічі проводити і надалі. І такі зустрічі відбуваються, хочу вас запевнити. І порядок денний російська делегація внесла це, і я вважаю, що ми обговорюємо вже 4 роки після Мінських угод, і ми надалі. Але це не єдина річниця сьогодні Мінських угод, яку ми, так би мовити, святкуємо цього року. Це 25-та річниця Будапештського меморандуму. Для тих, хто не знає, що таке Будапештський меморандум, 94-й рік був, і Україна мало тоді що ядерну зброю, вона відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності та суверенітету з боку Росії. І ми бачимо, що відбулося з суверенітетом та територіальною цілісністю України. І що це означає для роззброєння у всьому світі, для правил світового порядку, як це впливає на міжнародне право. І наші російські партнери і надалі порушують угоди Азовського моря, де є свобода навігації. Ми бачили, що воно було порушено, ця угода. І наразі українські матроси знаходяться у в'язниці. І незважаючи на угоду про Азовське море. Це порушення міжнародного права. Наші російські друзі, так би мовити, говорили, що, і Василій, до речі, знову ж таки, він сказав, що це був заколот, це було внутрішнє таке бажання скинути уряд тощо. Ми мусимо зрозуміти, що насправді то було російське вторгнення, що російські солдати безпосередньо були залучені до окупації Донецької, російської телевізійної документальної фільми. Чітко було сказано, що 23 лютого 2014 року президент Путін з Російською Федерацією надав наказ, щоб ці озброєні формування Російської Федерації висунулися до Криму. Отже, Донбас залишається окупованим. І ті зелені чоловічки, вони безпосередньо зіграли важливу там роль. Вони, ці зелені чоловічки, були російськими солдатами. І потім стало зрозумілим, що то було дійсно російські солдати. Було багато російських солдат вбито. І в засобах масової інформації соціальних в Росії багато було критики в російському сегменті інтернету про те, що з 1 серпня 2014 року було в Петербурзі заборонений комітет матерей солдатів, і була ця організація проголошена іноземним агентом. І ми бачимо, що в травні 2015 року президент Путін заборонив указом
звіти про смерті членів Міністерства оборони за мирних часів. Ось бачимо, яким чином в Росії до цієї ситуації поставилося, як її виправляли. Так би мовити, наразі прийдемо до Мінську і повернемося до історичних умов. І я думаю, що це для мене привілея, але я був у Мінську і 16 годин мав участь приймати у перемовинах. І головні елементи безпосередньо тоді були – це питання припинення вогню. І саме тоді російські війська просувалися, наступали в Донбасі, вони заходили за ті лінії, які були окреслені в попередніх мінських угодах, вони намагалися окупувати міст Дебальцеве, яке таке важливе місто, місце залізничний вузол і важливе місто. І головне обговорення було, коли припинення вогню мусило відбутися, розпочатися, і росіяни, російська армія бажали розпочати припинення вогню якомога пізніше. І члени нормандського формату, безпосередньо не російські члени формату, намагалися, щоб припинення вогню наступило якомога швидше. Погоджено було, що 12-го зранку було підписано, і потім були певні перемовини. Пан Сурков там з паном Сахаченко та Плотницьким, вони два, хто підписали ту угоду, і було призначено 15-го о 00:00. І безпосередньо логіка Василія така. Треба побачити пакет в перше. Номер один написано повне припинення вогню з 15-го року. Це припинення вогню ніколи не відбулося, тому що російські військові саме так вони не могли захопити Дебальцеве, як вони хотіли. І кілька днів знадобилося їм для цього. Отже, натомість припинення вогню російські війська продовжували, аж допоки вони не окупували Дебальцеве. І безпосередньо це таке перший гріх, який було зроблено, і коли ми говоримо про імплементацію Мінських угод. І разом з моїми французькими колегами тодішніми я кілька разів був в Україні, до речі, ми і були в Раді, в парламенті України, говорили, зустрічалися з парламентарями щодо прийняття закону, і скептицизм був, він просто був величезний. Не було ніякої довіри, що Росія буде робити свою частину після того, як вони зробили вже таку велику проблему і не розпочала припинення вогню. Аж до сьогоднішнього дня ми побачили, що важке озброєння не було відведено, і посол Абакан звернув увагу на те, що вільний доступ ОБСЄ, то є частиною Мінських угод, безпосередньо в окупованих територіях, в окупованих зонах України. І наразі спеціальна моніторингова місія не має такого вільного доступу. І вибори, які відбулися 11 листопада, які підтримували Росію, знову ж таки продемонстрували, що Росія не готова виконувати Мінський пакет домовленостей. Отже, є така недовіра в Україні, відсутність віри в Україні, так би мовити, але Рада прийняла низку досить важливих елементів Мінських угод. Перше є про читання змін до Конституції щодо децентралізації, спеціальний закон щодо амністії було прийнято. Всі ці головні елементи, вони досить важко було переконати членів Ради українського парламенту та зібрати необхідну підтримку, щоб проголосувати за ці зміни, чи то за ці закони. Отже, Німеччина разом з Францією надалі буде активно брати участь у підтримці нормандського формату, робити все необхідне для того, щоб припинення вогню відбулося, щоб рішення було віднайдено. І ми також готові підтримувати ідею місії ООН, про яку обговорювалося, мандат було запропоновано, цієї місії запропоновано Російською Федерацією, що миротворці ООН мусять захищати моніторингову місію ОБСЄ. Мабуть, це як жарт, але все ж таки, ну,
інколи говориш, щоб був доступ ОБСЄ, треба, щоб президент Путін одного разу товгував і всі двері відкриються. Це таки жарт, але все ж таки. Отже, що відбулося в Україні, в Криму, в Донбасі, ось гуманітарна ситуація? Тому що ми бачимо, що жахлива ситуація, там велика кількість людей померли, поранені, родини розділені, промисловість наразі знищена, шахти затоплені водою. І величезний є ризик для оточуючого середовища, довкілля. Що необхідно зробити? Перш за все, це подивитися на гуманітарні питання. Я не розумію, чому не є можливим мати угоди між Україною та Російською Федерацією щодо того мосту в Станиці Луганській, про яку говорять вже майже всі, хто сьогодні виступав, коли ми читаємо звіти про ситуацію, наскільки, як літні люди мусять перетинати лінію розмежування. Я звертаюся до українського посла, що необхідно зробити все необхідне для того, щоб той міст безпосередньо був відбудований. Щодо заручників, та в 17-му році 300 людей, інфраструктура необхідно відновлювати інфраструктуру та обмінюватися заручниками та полоненими. Мінські угоди критикувалися, і є причини, тому що під час імплементації були такі проблеми величезні, і нормандський формат він залишається, ми його підтримуємо, бажаємо, щоб він був успішним, і ми готові працювати далі і на користь тих людей, які